Я вас категорично вітаю, студія Макарук Михайло, і ми будемо смалити інформаційним напалмом. Російська окупація Криму почалась 4 роки тому, та деякі деталі цієї операції досі залишаються нерозслідуваними, а керівництво Росії та учасники захоплення Криму – непокараними. Проте український кіберальянс отримав доступ до унікальних даних, які можуть допомогти суттєво доповнити список учасників воєнної кампанії «Загарбання Криму». А «Інформнапалм» зі свого боку спробував перевірити дані за допомогою розвідки з відкритих джерел. І ми представляємо сьогодні результати своєї роботи. Отже, 1097 скелетів у комірчині військової частини 247, або ж зашкварені напалмом, їх там нєти. Український кіберальянс передав нам два текстових документи, вилучених з пошти Олександра Олександровича Попова. Це начальник продовольчої служби тилу військової частини Південного військового округу. Обидва документи стосуються цілком безневинної теми – забезпечення харчування військовослужбовців. Та не все так просто, як здається на перший погляд. Перший документ оформлений 6 березня 2014 року. Це виписка з наказу номер 48 військової частини 27777, в якій говориться: «Нижче за названих військовослужбовців батальйону спеціального призначення вважати з 7 березня 2014 року такими, що відбули для виконання бойового завдання. Видати сухий пайок терміном на 11 діб з 7 березня по 17 березня». Далі йде перелік 202 військовослужбовців. Другий документ – також виписка з наказу по військовій частині 27777 під номером 53. Вона оформлена 14 березня 2014 року. Нижче вказаних військовослужбовцям військової частини 27777, 63, 354, 29, 202, що відбули для виконання бойового завдання, видати сухий пайок терміном на 3 доби з 16 березня 2014 року по 18 березня 2014 року. Далі йде прізвище 891 особи. Виникає природне питання, яке бойове завдання збирається виконувати майже 1100 осіб, 202 з яких входять до батальйону спецпризначення? Росія ж начебто ні з ким не воює у березні 2014 року, принаймні так вона сама стверджує. Проте обидва інтервали прекрасно вкладаються в дати за проведення операції захоплення Криму. Логічно припустити, що люди в обох списках насправді брали участь у воєнній агресії проти України. Опрацювати список 1097 осіб не так просто, як здається на перший погляд. І сьогодні нарешті настав той день, коли ми можемо похвалитися результатами своєї пекельної роботи. Щоб вам було зручно, ми зробили таблицю з можливістю сортування і пошуку всіх військовослужбовців з обох списків. Туди ми внесли всю більш значущу інформацію, яку могли знайти по кожному з них. Поки ми гуглили інформацію в мережі, ми дізналися багато нового про участь 18-ї бригади в окупації українського Криму. По-перше, судячи з фотографій, військовослужбовців перекидали в Крим відразу кількома шляхами. Найбільше фотографій було зроблено на цивільному автомобільному паромі «Микола Аксенінка». Хоч більшість фото були завантажені пізніше, 20 лютого по 20 березня того року. Важливо звернути увагу на такі деталі. Військовослужбовці вдягнені без знаків розрізнення в нестатутну форму. На багатьох фото військові тримають в руках автоматичну зброю. На фотографії одного й того самого парому є в профілях цілої групи військовослужбовців. До того ж, на кількох фотографіях групи військовиків. Військові тепло вдягнені, більшості у шапках, що виключає можливість зйомки влітку. А потім пішли масово фото вже російських окупантів безпосередньо з Криму. А тепер найцікавіше. 13 березня 2014 року на YouTube з'явилося відео з подіями 12 березня. На ньому знято колону бойової техніки, що рухається приблизно о 5 ранку трасою Керч-Феодосія. І в цій колоні ми бачимо БТР-82А. Це цікаво тим, що БТР-82А – це глибока модернізація російського БТР-80. Моделі почали поставляти в частини російської армії з 2011 року. Збройні сили України таку техніку в Росії не купляли. І таких зразків озброєння в Україні немає. Це прямий доказ того, що Москва перекидала в Крим не тільки особовий склад, а й військову техніку. Якщо переглянути відео у сповільненому режимі і уважно придивитися, то можна побачити, що номера техніки зафарбовані.
Ось таким прикладом волонтерської співпраці для нашого ворога було нанесено доволі потужний удар. Оскільки, запам'ятайте, в Придністров'ї у росіян були добровольчі казаки, в Чечні – єльцинські солдати, в Грузії – миротворці, в Криму – вежливі люди, на Донбасі – зелені чоловічки. Спільне у них одне – безликість, оскільки за цими термінами ховають просто військових злочинців. А от коли ми показуємо світу їх імена, прізвища, військові посади та звання, вони починають боятися, оскільки ці злочини – це злочини без терміну давності. І за них їм прийдеться нести покарання. І ми маємо надію, що це буде доволі скоро.